Тернополя біля Кафедрального собору Віри, Надії, Любові і Матері їх Софії Української Православної Церкви Московського Патріархату молодь уже другий місяць проводить акції протесту. Перебування у ПЦМП в Тернополі і в Україні загалом неприпустиме, і ми абсолютно проти цього. Я вважаю, що російська церква в Україні – це неприпустимо ні за яких умов взагалі. Віра, вона є одна в Бога, але її може змінити в будь-який підходящий час. Наша основна мета – вигнати Московський патріархат з Тернополя і з України загалом, тому що це питання національної безпеки, та як Росія і загалом все, що з нею зв'язано, для України є небезпечно і підриває всю нашу безпеку. Організаторка акції Уляна Бурак каже, вперше протестували 4 квітня. Нам вдалося зробити так, аби тут було менше прихожан. Мені відомо, що в Православну церкву України перейшло доволі багато людей з цієї церкви. Ми дуже тісно співпрацюємо з владою, і вона абсолютно на нашій стороні. Ось зараз ми активно працюємо в правовому полі, тобто з документами, з реєстрацією громади. Ось чекаємо рішення від облдержадміністрації. Прихожани та священники храму говорити журналістами відмовилися. Немає, я на роботу спішу. Знаєте, що цей коридор означає? Слухайте, ви нічого не знаєте. Не давайте їм, бо вони брехливі. Не давайте їм ніякого інтерв'ю. Ласка, чи маєте? Запануємо. Я не можу службу просити. Прокоментував ситуацію секретар Тернопільської єпархії Української Православної Церкви Стефан Балан. Кричати ганьба чи всі ці вигуки, які вони ображають і перешкоджають богослужінням, ми терпимо, смиряємося, молимося. Ми віримо, що любов переможе і вони зрозуміють. І разом ми всі разом, і вони, і ми будемо не тільки любити нашу Україну гаслами, вигуками, транспарантами, а й на ділі, так як ми робимо наша церква, і автомобілями, і коштами, і молитвою. Нагадаю, 17 квітня на сесії Тернопільської міської ради управлінню Тернопільської єпархії Української Православної Церкви Московського Патріархату заборонили користуватися земельною ділянкою, що на вулиці Коновальця, 1. Стефан Балан каже, з таким рішенням депутатів не згідний. Раніше ми звернулися, юристи наші, відповідні органи, цей процес йде. Ми вважаємо, що це не зовсім правильно і не було таких умов для розірвання. Ми нічого не порушили, ми все виконуємо. За правопорядком під час акції стежила поліція діалогу. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.